передувати гемодіалізу можуть хронічні хвороби нирок, а також ряд інших захворювань. Так, наприклад, до пана Ярослава недуга підкралась зовсім непомітно, і вже четвертий рік функцію його нирок виконує апарат. У мене була подагра. Із подагри пішло. А то не відчувається нічого. Просто раптово я пішов провіряти на вузі, а вона каже, що нирку продали. Я кажу, як продав нирку? І з того пішло, що пішов, провірився, а нирки висихаються. В палаті, яка навпроти, під гемодіалізом перебуває і пан Зіновій. На цю процедуру він ходить вже 10 місяців, а час, відведений на очищення крові, використовує з користю. Я вже пристосувався, тому що мені шкода того часу, я краще щось почитаю, щось подивлюся в інтернеті, тим більше дякуючи штуці Wi-Fi, можна багато чого навчитися за той час, не просто лежати і відпочивати. У відділенні такі пацієнти вже як свої, адже їм пожиттєво потрібна така процедура. А тому стабільно 3 рази на тиждень по 4 години кожен з них приходить сюди, щоб так звана штучна нирка допомогла організму очистити кров. Прийшов сюди під молодіжний колектив, то всі дивляться, мірять, ну, прекрасно. Тут якось не тільки на професійному рівні, але ще на життєвому рівні вас підтримують, питаються. Зазначимо, що діалізне відділення у 5-й міській лікарні відкрилось не так давно, і для багатьох пацієнтів це значно полегшило життя і скоротило час на добирання. У нас діалізне відділення відкрилось на базі нефрологічного відділення. Саме нефрологічне вже працює в 5-й лікарні більше 50 років, а саме діалізні ліжка відкриті з травня цього року. У нас є 6 діалізних ліжок італійської фірми Belco, і ми приймаємо діалізних пацієнтів, які потребують проведення цієї процедури. Відділення наше може прийняти приблизно 30 пацієнтів. Зараз ми маємо 13. Сформована перша зміна, друга зміна в нас ще не сформована з причин медперсоналу. Ну, плануємо вже з нового року відкривати, вже навчили медсестер на другу зміну, і плануємо відкривати другу зміну, тобто вівторок, четвер, субота. Звернутися по таку допомогу може будь-хто, в кого є скерування від сімейного лікаря на консультацію до нефролога. У лікарні пацієнта проконсультують і визначать покази до проведення гемодіалізу. Зараз пацієнти дуже є запущені, і онкології багато виявляємо, і захворювання крові, які проявляються власне нирковими показниками. Ну і самі захворювання нирок, які деколи є дуже серйозні. Саме тому, щоб не допустити таких станів, треба вчасно виявляти та лікувати захворювання. Профілактикою повинні займатися сімейні лікарі, звичайно. Вони повинні вчасно хворих скеровувати до нефролога. Тобто, якщо є зміни в сечі, якщо є підвищення, навіть невеликі сечовини креатиніну, чи там клубочкова швидкості клубочкової фільтрації, зараз всі то вміють рахувати, то треба, звичайно, відправляти до нефролога. Лише на Львівщині гемодіалізу потребують близько 500 пацієнтів. Також додамо, що хронічна ниркова недостатність невиліковна, і єдиним шансом для таких пацієнтів є трансплантація.